Дорогі наші студенти і викладачі, щосердно вітаю вас із нагоди світлого і хвилюючого свята знань, свята духу, свята науки, думки, розуму, свободи. Саме ці надлінні і знакові для освіти поняття є надзвичайно актуальними в час, коли ми розбудовуємо свою вільну, незалежну, неподільну, суверенну і соборну Україну, котра днями відсвяткувала 30-річчя своєї незалежності. Головне наше завдання – це якість освіти. Тому ми прагнемо мати як найкращих студентів і найкращих викладачів. Тільки так можна досягнути найвищої якості освіти. Тому перед вами, шановні студенти, постає двоєдине завдання – здобути вимріяний фах і сформувати свою особистість, патріотично налаштовану, як творчо мислить і прагне пізнавати незвідане, яка спроможна поставити перед собою мету і неодмінно досягнути її. Звертаюсь в цей урочистий день насамперед до першокурсників. Пишайтесь тим, що ви увійшли в дружну, згуртовану університетську родину. Бережіть і примножуйте її традиції та надбання. Бажаю досягти своєї мети, зустріти добрих і надійних друзів, а можливо й кохання на усе життя. Переконана, що саме ваші здібності, талант, високі патріотичні переконання стануть запорукою нових успіхів, котрими пишатиметься батьківщина і ваша альма-матер – Одеський національний медичний університет. З усією теплотою серця вітаю вас і висловлюю слова подяки нашим викладачам, обслуговуючому персоналу за їхню щоденну напружену творчу працю. Вітаю родини наших вихованців, зичу їм здоров'я, терпеливості й порозуміння. Бажаю усім бути здоровими й сильними духом, творити добро, приймати мудрі рішення та щиро й натхненно йти до мети. Злагоди, мирного неба над головою, підкорення вершин знань і нових неймовірних звершень в ім'я процвітання України. В добрий час на добрі справи. Зі святом вас!